Пане Сергію, отже, Старомайорське, безперечно, ми надзвичайно радіємо кожній новій назві, кожному новому населеному пункту, навіть якщо йдеться про зовсім невеликі клаптики території, адже це українська земля і це звільнення, яке жителям української землі приносить українська армія. Але яка перспектива, так би мовити, наскільки серйозний саме цей момент, ну якщо про це повідомляють, повідомляє Генштаб, мабуть, надає значення саме ось цьому моменту? Так, безперечно, це повноцінний звільнений, і я би наголосив на тому, що не лише звільнено, а вже і закріплені наші сили оборони конкретно в цьому населеному пункті, плюс іще окремі райони, тобто навколо нього. Це означає, що там ну, він повністю знаходиться під контролем і цей населений пункт, і околиці, а це значить, що продовжується наша планомірна робота і зрізання цього временського виступу. І, умовно кажучи, якщо ми подивимося на карту, подивимося на східну частину від Старомайорського до Новомайорського, то ось ця частинка і має бути ось ця оця протяжність фронту, яку потрібно зрізати повністю, щоб підійти впритул до укріплень російських окупантів. І от, власне кажучи, вже створювати безпосередню загрозу ось цим їхнім піхотним підрозділам, які знаходяться там, які глибоко окупались. І, ну, і які, в принципі, вони вже відчувають, що наші сили оборони наближаються, попри ті мінні поля, мінні загорожі, зуби дракона, артилерію, авіацію, яку застосовували окупанти саме на цьому напрямку. Отже, поки що я би не надавав цьому ну, аж таких переможних реляцій. Це лише одне село, але воно є дуже показовим в плані от саме місячної роботи по зрізанню виступів оцих вклинень противника на півдні України. І отже, це значить, що ця робота ведеться, що ми просуваємося і що все більше і більше створюємо тиск на от саме на загорожі противника на цій ділянці фронту. А це значить, що за умов продовження саме такої роботи, поступового вигризання фронту, звичайно ж, в певний момент російський фронт посиплеться, або окупанти будуть змушені перекидати додаткові підкріплення, знімати їх з інших ділянок фронту, перекидати сюди, перекидати резерви. Ну і, звичайно ж, буде продовжуватись робота по вибиттю противника, ну, фактично такому його знищенню. Так само, як ми це робимо, наприклад, під Бахмутом. Пане Сергію, якщо деталізувати, які перспективи далі відкриває взяття от Старомайорська для наших Збройних сил України? Які далі населені пункти? Тут, звичайно ж, є цілий ряд населених пунктів. Ми бачимо, для прикладу, і Бердянський напрямок, і Мелітопольський напрямок. І бачимо, що і в районі Роботиного, тобто по флангам такий на схід від Роботиного, є певне просування. І тому все залежатиме від нашого командування. Наразі ж найголовніше, що ми робимо, це те, що наявними ресурсами виманюємо їхні резерви. І навіть знищуючи, от основне завдання – це знищення артилерійських розрахунків, саме взагалі, якщо говорити по півдню, то тут фактично наші сили оборони перевиконали це завдання. Тобто попри те, що ну, тільки за минулу добу знищено 30 артилерійських установок, а це, я нагадаю, що це є така невідновлювальна техніка для російських окупантів, то тут відбулося іще й просування, іще й закріплення. Тобто, фактично, навіть на цьому етапі вже наші сили оборони перевиконали цей план, ну а далі буде вже приймати командування, або розвивати наступ тут, або ж навпаки прибрати звідти резерви і перекинути на інший напрямок і завдати пане удару Сергію, там. А можна накласти от ніби ще один рівень на карту цю стратегічну? Є висоти, так, які впливають безперечно на вигідність позицій, так би мовити, прострілювання, можливість просуватися і є. Ну, стратегічні шляхи постачання, вочевидь, якісь вузли, залізниця, дороги. І ось тут весь цей рух на півдні Запорізької області, він відбувається, в принципі, стратегічного напрямку Бердянська, в напрямку Токмака, якщо такі ближче, дещо великі населені пункти важливі. І от Васильівка-Бердянськ, дорога, яка, я так розумію, для росіян зараз важлива для постачання. І тут просування і в її напрямку, якщо вогневий контроль зможе бути встановлений над нею. От, чи Збройні Сили України
просувається в бік якоїсь переваги тут? Ну, безперечно, в напрямку Токмака якраз і відбувається наше просування. Але на цьому етапі я би хотів наголосити, що завдання саме виманювати резерв російських окупантів, так щоб максимально зв'язати і не дати противнику перекидати, ну тобто оперативно маневрувати якраз в тилу, підсилюючи ту чи іншу ділянку фронту. Тобто поки що нам ще зарано говорити про перерізання якихось стратегічних вузлів комунікації, шляхів. Але поступове взяття під вогневий контроль, ми це бачимо, що фактично з кожним тижнем ми все більше і більше досягаємо тилів противника, і вже він не може вздовж лінії фронту спокійно перекидати навіть ані важку техніку, ані великі свої підрозділи. Дякуємо, пане Сергію. Ну тоді фіксуємо ось цей успіх і чекаємо на розвиток, так би мовити. І звісно, чекаємо на гарні новини, дуже бажаємо цього Збройним силам України. Ну а поки продовжимо, тому що дійсно цей наступ, цей можливі наші очікувані успіхи, вони пов'язані із постачаннями західної техніки. І перші американські танки «Абрамс» можуть з'явитися на полі бою в Україні у вересні цього року. Про це пише видання «Політико» із посиланням на поінформовані джерела. Зазначається, Сполучені Штати Америки планують у серпні відправити декілька «Абрамсів» до Німеччини, де танки пройдуть остаточну модифікацію. Після завершення цього процесу танки будуть відправлені в Україну. Перша партія «Абрамс» буде від 6 до 8 танків. Про це «Політико» повідомили представники оборонної галузі та помічник конгресмена. Загалом США планують відправити 31 танк, що дорівнює одному українському батальйону. Першу серію модифікацій танків вже зроблено, проте наразі не зрозуміло, чи встигнуть Штати завершити всі необхідні роботи до кінця серпня. Перед тим, як українські військові зможуть використовувати «Абрамси», вони мають пройти 10-тижневе навчання на армійській базі «Графенвер» у Німеччині. За словами чиновника Пентагону, це навчання українці планують завершити у серпні. Отож, бачимо, пане Сергію, що пришвидшилася поставка зброї. Очікуємо уже танків цієї осені. І з чим ви пов'язуєте? З тим, що Україна розпочала новий наступ і його можна оцінити як позитивний, чи тут інша причина? Ні, тут немає жодного пришвидшення насправді. Тобто в травні місяці ми говорили і обговорювали цю цифру, 31 танк. Точно так само були розрахунки про постачання їх до Німеччини, тобто та кількох зразків саме для навчання на американських базах. І після цього лише, тобто станом на вересень, тобто ми ще не знаємо, перша чи друга половина вересня, ці танки нарешті опиняться в Україні. І от саме тоді, коли якраз британці прийняли рішення про постачання нам челенджерів, і тоді почалася дискусія, почався тиск фактично від Великої Британії, такий своїм прикладом вони тиснули на американців і показували, що так, давайте, і отже, і ви підтримайте ту саму танкову коаліцію, щоб не лише леопардами, не лише челенджерами, а й фактично американці продемонстрували, хай така символічна кількість, тобто 30 танків, це не те, що змінить ситуацію на фронті, але обов'язково американська зброя, американська техніка повинна бути в руках наших сил оборони і от, власне кажучи, повинна бути випробувана в реальному бою проти складної армії. Тобто ми ж розуміємо, що це не Ірак, не Афганістан, тобто тут все набагато складніше. Тому поки що можна говорити, що все йде за планом, принаймні згідно тих заяв. Ну, але нам треба розраховувати і на те, що можуть бути певні, ну, скажімо, якісь відтермінування в залежності від, от бачимо ці заяви, від того, наскільки технічно будуть готовими ці танки. Ми сподіваємося, що все буде вчасно і у вересні місяці ми побачимо «Абрамси» на нашому фронті. Ну, про певне пришвидшення, можливо, ми говоримо, ну, чи згадуємо, так от виринає саме це слово, тому що преса американська, вона про контрнаступ починає говорити, от приблизно таке. Україна нарощує темпи контрнаступу, про це пише CNN. При цьому зазначається, мовляв, два місяці наступ був нібито повільним. Два американські чиновники повідомили виданню, що Україна перекинула додаткові сили на південний схід країни, що є ознакою того, що сили оборони виявили.
виявили потенційні слабкі місця в російських оборонних лініях. А зараз українська армія розгорнула основну частину сил, задіяних у контрнаступі. При цьому зберігаючи певну бойову міць у резерві. Посилається видання і на російських чиновників, а там, мовляв, визнали, що українські сили змогли вклинитися на трьох ділянках першої лінії оборони Росії на Запорізькому фронті. Також CNN поспілкувалися із нашими захисниками із 47-ї бригади. Там їм підтвердили, що просування вперед є, зокрема, за підтримки західної техніки. Отож, спостерігаємо, що риторика західних ЗМІ змінилася за останні тиждень, бо раніше не в доброму ключі оцінювали контрнаступ, і була така неоднозначна оцінка так наших наступальних дій Збройних сил України. І ось подібні заяви, з вашої точки зору, це спроба ось перебити інформаційну складову, чи це щось інше? Так, ми бачимо, що за останній час були такі діаметрально протилежні позиції, погляди на наш наступ, тому що насправді це вже наш наступ, це вже можна вживати без приставки контр. І от, скажімо, якщо німецькі видання говорили про те, що все повільно і немає швидкого просування, американські, зокрема, координатор Кірбі говорив якраз більш помірковані, таку, скажімо так, серединну позицію, то ми бачимо заяви від британського міністерства оборони про те, що все йде за планом і дійсно контрнаступ просувається так, як і має бути. Тобто я би в цьому плані радив орієнтуватися саме на британських фахівців, тому що вони найбільш втягнуті, найбільш включені в наші плани і бачимо, що вони є лідером, таким, так би мовити, рушієм. Із надання зброї, техніки, із навчання, і так само із такої найрішучішої підтримки України. Знову ж таки, пригадаємо і далекобійні ракети Storm Shadow. Тобто вони є найбільш зацікавлені, і вони бачать такі динамічні. Пане Сергій, але ж ми не можемо зважати тільки на тих, хто, як ви кажете, найбільш зацікавлений. Американці, припустимо, Wall Street Journal буквально нещодавно докладно аналізували, чому повільно просувається контрнаступ, а CNN за пару днів каже вже, що все значно змінилося і все значно швидше. Я розумію, що це теж різні видання і вони мають дещо різні вектори. І можливість політичного впливу, вибачте, хай уже не ображаються американські видання на мене, але виявлення якоїсь політичної позиції в них так само дещо відмінна, але виходить, що риторика якось змінюється. А в силу чого вона змінюється? Це така боротьба перед виборами американськими, і це розраховано тільки на їхню аудиторію. Чи це реально пов'язано із якимись змінами на фронті? І це наслідок аналізу, от така зміна оцінки, і те, що, наприклад, пише CNN. Ось, до речі, Financial Times пише, що ЗСУ змінили тактику контрнаступу, що дозволяє досягти відчутних результатів на полі бою. Так, бачимо, що різні експерти по-різному оцінюють одні ті самі події. Але треба пам'ятати, що у нашого генерального штабу є зовсім чіткий план, їх є одразу кілька для різних ділянок фронту. І все ж таки воювати, відвоювати і нести втрати належить українській стороні. І тому саме офіційна позиція саме української влади, військово-політичного керівництва, це буде найбільш така правильна оцінка. Звичайно, що на Заході панують думки, що з отриманням іноземної техніки можна було б робити ці стрімкі прориви, пришвидшувати темп і так далі. Але все ж таки розрахунок втрат і в техніці, і в українцях. Тобто все ж таки це наші бійці гинуть за визволення нашої землі. І тому, звісно, що темпи визначаються саме нашим командуванням. Я думаю, що це є найкраща стратегія, яку це не те, щоб я найкраща, це єдина можлива стратегія, яка була обрана на півдні, отакого планомірного прогризання, витягування резервів противника і знищення артилерійських розрахунків, включно з зенітно-ракетними комплексами. Оце є єдиний можливий правильний хід за умов відсутності авіації і за умов недостатньої кількості далекобійних ракет. Отже, дуже добре, що окремі аналітики, вони проаналізували, зрештою, оці розрахунки, переоцінили, можливо, зробили висновки нові, і тому ми бачимо нові статті, нову аналітику, яка з'являється в західних виданнях.
Але найкраще є те, що наша держава, вона витримує єдину інформаційну лінію, вона витримує єдину позицію і не дозволяє ось цим різним діаметрально, як сказав, протилежним поглядам, позиціям якось впливати на темпи або ж на наші плани по просуванню. І, власне, ось не лише змінили тактику Америка і інші країни, які пишуть про контрнаступ, але і змінює свою тактику Російська Федерація. Що я маю на увазі? Бо російська армія змінила тактику застосування ракет та дронів. Про це свідчать останні удари по Україні. Безпілотники типу «Герань-2» запускаються у нічний час. Ракетні удари зараз зведені до вимушеного мінімуму. Про це інформують російські пропагандисти, посилаючи на власні джерела у російському генштабі. За їх словами, остання ракетна атака була спрямована на поразку місць скупчення техніки ЗСУ, зокрема літаків та безпілотників типу «Байрактар». Дронами завдаються удари по портовій та промисловій інфраструктурі України. Російські воєнкори відзначають, що армія РФ навчилась пускати ракети та безпілотники на низьких висотах, що підвищує їхню результативність. Водночас росіяни не заперечують факт, що українська ППО та ПРО успішно вражають повітряні цілі. Варто відзначити, що ворог накопичує сили та засоби до осінньо-зимового періоду. Очікується збільшення ударів по енергетичній інфраструктурі України. З одного боку, звісно, про це от повідомляють і пишуть, так якось аналізують Z-воєнкори, і на цьому треба робити акцент, тому можуть бути пересмикування. З іншого боку, логіка абсолютно зрозуміла, що дійсно зеніт літа, але попереду осінь, попереду зима, і, вочевидь, інфраструктура енергетична, зокрема, цілком логічно знову буде от такою ціллю для росіян, і уряд український каже, що він готується, ну, відбивати, захищати, ремонтувати енергетичну інфраструктуру і так далі. Як ви оцінюєте, от якщо можна простежити, як міняється російська тактика, бо правда, вони випробовують різні підходи, різні способи з використанням цих повітряних ударів. Що вимальовується зараз і який ваш прогноз? Так, ви абсолютно праві. Росіяни вчаться, вони застосовують свою стратегічну перевагу. А я нагадаю, що нам немає чим, у нас немає аналогічної далекобійної ракети, щоб відповісти. І вони використовують цю свою перевагу якраз в ракетах, в далекобійних ракетах, тобто і в, знову ж таки, в іранських дронах. Тобто це все ж таки все ще немає свого виробництва, тобто немає ніяких російських гранить, це все іранські шахеди. Ну, а питання, як там вони збираються, це вже інша справа. І вони комбінують ці удари. Тобто ми бачили, як вони застосовують усі, без виключення, типи ракет, і включно з дронами. Комбінують це невеликими партіями, пробують застосовувати одночасно і крилаті, і балістичні ракети, і крилаті ракети, і дрони в той же час. І тому шукають, вони дійсно шукають, як пробитися через нашу систему протиповітряної, протиракетної оборони, і шукають, де ж є сліпі зони. І от саме з цим був пов'язаний минулий от масований ракетний удар. Тобто ми бачимо, понад 30 лише крилатих ракет було випущено по Україні. Вони фактично облетіли пів України, створивши таку досить, ну, серйозну напругу. Вони здійснювали такі великі кола, обход. Намагались обійти нашу систему ППО, це їм не допомогло, все ж таки більшість ракет було знищено нашими повітряними силами. Але зараз вони вже запускають ось цю нову хвилю таку інформаційну і кажуть, що, мовляв, будуть використовувати більше шахедів. Ну, це пов'язано якраз з тим, що вони не змогли масовано подавити, власне кажучи, наші інфраструктурні об'єкти, нашу систему ППО. І зараз вони намагатимуться накопичувати якраз ракетну свою озброєння для того, щоб завдати нового масованого удару і відкласти певний запас на осінньо-зимовий період, саме тоді, коли наша енергетична інфраструктура стане такою найбільш вразливою, найбільш критичною для життєдіяльності держави. Отже, в майбутньому, найближчим часом, вони сконцентруються якраз на дронах, тобто будуть пробувати, що, знову ж таки, обходити по своїм виявленим маршрутам. Ну, а завданням наших, звичайно ж, сил протиповітряної оборони є вибудувати глибоко ешелоновану систему, така, яка
могла відбивати і дрони, і в тому числі і балістичні. Тобто ППО ракети. Треба більше, і ППО різнотипових. Але скажіть, будь ласка, от система ППО поки що без новітніх літаків із радарами, які можуть бути цією частиною ППО, я натякаю на F-16, вона буде вважатися такою достатньо глибоко ешелонованою, як ви зараз її назвали. Тому що, ось, зокрема, ми побачили, що і росіяни навіть пишуть самі от у себе в Телеграмі, що вони намагаються використовувати тактику цього польоту на наднизьких висотах. Над морем це можна робити дуже низько. В степових зонах, в принципі, це можливо робити дуже низько, і це саме та зона, у якій радарам важче засікти, і у якій ППО не може збивати ці ракети. Потім ракета десь близько до цілі робить маневр, підіймається і вже б'є докладніше в ціль. Такі типи ракет у росіян є, і от наявність F-16, вона би могла захистити від подібної загрози чи ні? Безперечно, наявність F-16, це кожен такий літак, а вірніше пара літаків, це вже можна сказати, що це є комплекс ППО, який має потужний радар, ну і відповідно можливість вражати саме такі повітряні цілі. І от те, що ми навіть на наших мігах доганяємо і дрони, і ракети, тобто в глибині України вражаємо ці цілі, тобто ми вже використовуємо вже нашу авіацію, ті старе радянські міги, як елемент системи протиповітряної оборони. І отже, якщо ми отримаємо F-16, звичайно, що це буде значне підсилення, і ми зможемо набагато ефективніше використовувати загалом наші комплекси протиповітряної оборони. Але тут я би ще наголосив на необхідності для нас систем протиракетної оборони, тому що все ж балістичні цілі, такі як от кінжали, наприклад, балістичні іскандери, ми ще все ще обмежені в ресурсі для їх знищення. Тому тут нам потрібно саме системи про типу Patriot або ж Айрісті, і, звичайно ж, F-16. Тобто тоді ми, власне кажучи, створимо такий закритий цикл, набагато більш захищену систему. Зафіксувало. І давайте поговоримо також про те, як в Росії готується до нових обстрілів України. Будівництво заводу з виробництва дронів камікадзе шахет на території Росії матиме значний негативний вплив на війну в Україні. Про таке повідомляють в американській розвідці. Зазначається, що це підприємство здатне забезпечити Росії новим запасом безпілотників. Йдеться про значно більшу кількість дронів, ніж країна-агресорка змогла закупити в Іран до цього часу. Для порівняння, аналітики нарахували поставки, що на менше 400 БПЛА зараз до Росії регулярно переправляють обладнання, яке допомагає у будівництві заводу. Орієнтовно запустити виробництво можуть вже на початку наступного року. Водночас у Держдепі США переконані, що військове партнерство між країнами поглиблюється. Іран залишається головною військовою опорою Росії. Пане Сергію, і ось констатують, нам треба боятися, нам треба напружитися, так би мовити. Що робити із цією загрозою? Завод дуже далеко, це значно далі, в лапках, скажімо так, безпілотникам, які мали би вразити летіти, ніж до Москви. Не факт, що це буде можливо там для України чимось досягти цього заводу. Як же захищатися, якщо таких безпілотників стане не 400, а 4 тисячі? 4 тисячі вони не зможуть вийти, принаймні, найближчим часом на такі потужності виробництва, але однозначно, що вони зможуть подвоїти цю кількість. І зараз ще поки що нам зарано говорити про їхні реальні спроможності. Але однозначно нам потрібно більше саме отаких зенітних установок, типу гепардів. Ми бачимо, що є інші німецькі розробки, бачимо британські розробки. Тобто все це повинно збільшуватись в кількості пропорційно до більшої кількості тих безпілотників, які потенційно будуть загрожувати Україні. Але врешті-решт нам треба усвідомити, що розвиток власної ракетної програми, це, звичайно ж, має бути пріоритетом. Тобто у нас повинна бути ракета, якою ми зможемо досягати
до отаких об'єктів, як цей завод у Татарстані, пробиватися через їхню систему протиповітряної оборони. І чим швидше Захід буде набуде консенсусу в такому рішенні, чим швидше ми отримаємо сприяння в розвитку власного ракетобудівництва, ракетної програми з далекобійної зброї, тим безпечнішим буде небо над Україною. Ну, будемо на це сподіватися. Поки що Захід іде, все ще, принаймні, анонсується публічно і оприлюднюється публічна інформація про інший шлях, про підсилення української системи ППО. І от є новини, зокрема, і про це цього тижня стало відомо, що підсилили українську систему протиповітряної оборони і спрямують це підсилення туди, це де найбільше необхідно. Так сказав український президент, висновки робимо. Звісно, не забуваємо про те, що протягом останніх тижнів саме Південне узбережжя було найбільше загроженими, потерпало від обстрілів. Дай Боже, щоб ці типи ППО могли захищати від балістики, від оніксів, які дошкуляли Південному узбережжю. Але про це поговоримо іншим разом. Дякую дуже, пане Сергію. Керівник Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».